Повертаємось в ефір і вже не самі, а з гостями. Але перед тим нагадаю, що спонсор нашої програми – мінеральні води «Алекс». Справжні мінеральні води – дар карпатської природи. Що ж, доброго ранку. Сьогодні в нас з вами в гостях Василь Сеневич, співак, який буде нам розповідати про свою творчість. Доброго ранку. Як прокидались, як ранок? Та все гаразд. Все гаразд. Да, да. Давайте трошки поговоримо, як ви вирішили займатися музикою. Ну, взагалі-то це було досить спонтанно. Я якось одного разу, прогулюючись в черговий раз в лісі з фотоапаратом, робив деякі знімки. І зробивши декілька вдалих знімків, я так подивився і мені така ідея прийшла в голову, що можна з цього зробити досить непогані обложки для якихось дисків. І от тоді, на той момент, якраз в мене таке з'явилося бажання зайнятися музикою, створити свій проект в стилі ambient. Ну і з цього, можна сказати, якби почалося. Я зразу прийшов додому, почав в інтернеті шукати інформацію, що потрібно для того, щоб займатися в домашніх умовах музикою, які потрібні програмки для обробки звуку і так далі. І вже з цього якби все розкрутилося отак. Так, у вас творчість в такому стилі, що в нас на Закарпатті новому, можна сказати, так? Розкажіть трошки, що це за стиль? Ну, я б не сказав, що цей стиль новий, тому що якби у нас вже давно є проекти в такому стилі, що є проекти 2000-х років, наприклад, «Лихо» або «Ancient Voice» – мукачівський проект. От, ну, але зараз трохи якби такий підйом пішов, можна сказати, закарпатська сцена переживає свій такий пік популярності і розвитку. От, і цей напрямок стає популярніший. Цей напрямок, ну, якби, я не сказав би, що в нас на Закарпатті він дуже популярний, але взагалом він досить є популярний за межами Закарпаття, в Україні, Росії, Білорусі чи за кордоном. Якраз саме в Росії мені і вдалося дати знати про проект завдяки знайомим, таким, наприклад, як проект «Ворон Мрак», досить культовий такий проект із Сибірі. От, ну, і ну, а взагалі чому саме такий напрям обрали? Ну, для мене просто якби така музика мені ближче до душі. Раніше я слухав важкий рок і метал, і з часом це починає так трохи набридати, хочеться більш спокійну музику, але щоб не відходити від самої тематики про природу або там щось трохи таке містичне і так далі. Якби в зв'язку з цим я відкрив для себе такий стиль як ambient або dungeon synth, і з цього якби і почалося те, що я зрозумів, що в цьому напрямку я хочу працювати. А які взагалі ідеї для пісень, для відео, звідки берете ідеї? В основному це або природа Закарпаття, оскільки сам проект, він з самого початку був, так скажемо, створений для того, щоб донести до слухача ті красоти, які нас оточують так, в Закарпатті. Ну, а також, зокрема, ще ідеї для пісень, сама тематика береться з фольклору закарпатського, там, в тому числі навіть казок, оскільки в мене вдома там в бібліотеці знаходяться там багато книжок по історії Закарпаття, навіть от, самі казки, про які я от згадував, тому навіть банальні казки можуть бути натхненням для мене в такому плані. Також, я знаю, у вас є альбом, присвячений місту Хуст, так? Розкажіть трошки про цей альбом. Ну, з самого початку все задумувалося зовсім інакше, якби, ну, на процесі створення альбому все 10 разів змінюється, якби, і вже коли я зрозумів, що я хочу присвятити альбом саме місту Хуст, от саме тоді все якраз так закрутилося досить серйозно. З'явилася досить така цілісна картина того, що має вийти. І вже я знав, в якому напрямку мені треба працювати. Тобто я шукав ще максимум інформації по інтернету, там, по книгах, що можна було знайти про перекази, там якісь цікаві легенди і так далі.
От, вже коли альбом був готовий, створений, треба було створити оформлення, також оформлення створилося, і вже оставалося тільки зробити диски і піднести їх цікаво для слухача, для аудиторії. І якраз в той момент у мене з'явилася така цікава думка, що можна диски упакувати в такі конвертики золотистого кольору, наклеїти на них марки своїм логотипом, а також зробити штамп і упакувати їх так під старовину. І результат був, чесно, для мене неочікуваний. Я якось і не чекав, що народ сприйме так активно альбом. Мені навіть дуже часто писали незнайомі люди в контактах, в лічні, ну, приватні повідомлення, що їм дуже сподобалося це. І навіть до недавно я ще отримував такі повідомлення. І це вже, ну, якби дуже так приємно, так. Да, і несподівано для мене, тому що я не чекав такого результату. Так, а зараз працюєте також над альбомом, так? Так, зараз. А розкажіть трошки. Ну, майже завершив вже альбом, перепрошую, завершив роботу над новим альбомом. Він буде називатися «Одвічна журба». Музикальна частина, а також оформлення завершені. Зосталося тільки зробити тираж дисків, який буде виходити на московському лейблі «Огні Рекордс». От, касети вже якраз зробили на рівненському лейблі одному. Зосталося тільки касети зробити, а інтернет-реліз, я думаю, зробити 2017 року на Різдво, як робив цей минулий реліз «Легенди Мара Мороша», який присвячений Хусту. Так, а скільки у вас є відео робот, кліпів? Ну, їх є небагато, може 3-4, але вони, якби так сказати, такі аматорські, тобто неофіційні. Якось, на жаль, руки не доходять до того, щоб зробити дійсно хороше відео. Так, і ми зараз, до речі, також зможемо переглянути одне з цих відео. До якого альбому відноситься? Це якраз до нового альбому воно і відноситься. Ага, це якраз до нового альбому, тож давайте подивимося вже зараз це відео і повернемось до нашої розмови. Так, звичайно. Дуже таке приємне і гарне відео ми з вами подивились, такий чудовий кліп до нового альбому нашого гостя. І давайте трошки поговоримо про те, як створюється музика. Ви використовуєте і інструменти, і користуєтеся програмами, так? Так, звичайно. А які інструменти використовуєте? Ну, здебільшого це синтезатор. Ще часом використовуються гітари або деякі перкусійні там інструменти. Для прикладу, може бути рейнстік або навіть деколи там сопілки, блокплейти і так далі. Дуже так цікаво. А чи співпрацюєте ви ще з якимись групами? Ну, в принципі, то співпрацюю, але загалом, ну, якби часом пропоную створювати спільні альбоми, так звані спліти, але мені більше цікаво створювати повноформатні свої альбоми. А так, співпрацюю з багатьма, там буває часом знайомі музиканти просять створити там оформлення до їх дисків, чи намалювати логотип і так далі. Може бути таке, що там сподобався якийсь альбом якогось виконавця, я можу написати рецензію на альбом і так далі. От в такому плані я можу співпрацювати з деякими музикантами і так далі. Так, дуже цікаво. А також питання, ось часто закарпатські гурти, закарпатські виконавці стали брати участь у різноманітних талант-шоу. Чи така виникала ідея у вас? Ні. Не виникала? Чому? Ні, якось чесно, навіть і не хотілося такого, тому що, ну, сама музика не розрахована на такі маси, так скажемо, на велику аудиторію. Тобто, тут є своя сфера, свій круг слухачів і так далі. Для мене, для прикладу, от, цілком достатньо того, що досить багато людей, як на мене, вже знають про проєкт, як в країнах СНГ, так за межами, тобто за кордоном і так далі. І я вважаю, що, ну, мені цього більше, ніж достатньо з такою музикою, як у мене, неформатною. Так, а які перспективи взагалі в такої музики, як ви вважаєте, на Україні? Чи стане вона дійсно на такому рівні великому популярною? Ну, чесно, не знаю, тому що якби в Україні ембієнт вже досить давно існує і розвивається досить непогано. Але
говорити щодо майбутнього, тут мені важко про це судити. Тобто, ну, не можу сказати напевно. А які плани у творчості у вас на майбутнє взагалі? Ну, можливо, є вже ідеї нового альбому, ще нового? Ну, взагалі-то вже зароджується так деякі там ідеї, концепції і так далі. От, але поки що хочу все-таки доробити цей реліз, зробити офіційний реліз в інтернеті і вже потім буду щось думати з приводу нових альбомів. Так, а який період часу ви створюєте взагалі, працюєте в цьому напрямку? Зараз, виходить, 16 листопада буде 2 роки з моменту створення першого альбому. Сама ідея з'явилася трохи раніше, але, на жаль, я навіть не запам'ятав ту дату, я не думав, що все зав'яжеться так серйозно. А вдалося просто якби подивитися, коли був створений альбом в тегах треків. От. Так, що ж, бажаємо вам успіхів у вашій творчості і що побажаєте нашим глядачам? Добре, дякую, гарно. Хотілося б побажати глядачам слухати побільше гарної музики, а також відкривати для себе щось нове. От, ну і, звичайно, хорошого настрою та більше позитива в житті. Добре, дуже дякую. Ми будемо завершувати сьогоднішній ефір. Я нагадаю, що у гостях у нас сьогодні був Василь Синевич, який є виконавцем та автором пісень і альбомів. І ми будемо продовжити наш ефір також з музичними новинами. До вашої уваги Muz News, а вже потім в ефірі я та Артур знову зустрінемось із вами.